Дмитро Павличко, я стужився, мила, за тобою. Я стужився, мила, за тобою. Стуги обернувся мимохідь. В явора, що палений журбою, сам один між буками стоїть. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте, співає яворонці, і згорає від сльози роса. Сніг летить колючий, ніби трина, іде зима й безкидами гуде. Яворові сниться яворина, та її кохання молоде. Він не знає, що надійдуть люди, змірюють його на поруби, розітнуть йому печальні груди, скрипку зроблять із його журби.